Лежить Глотов, б'ються Костіков і Фроленко. Фроленко знаний боєць в українських хокейних колах. Він зовсім нещодавно бився із Микитою Савицьким у матчі крижних вовків із Кременчуком. Пав зараз Фроленко, після цього потрібно припиняти всі ці бійки. Бачите, не бажають Костіков і Фроленко залишати лід. Що ж сталося там? Сталося щось, коли ми спостерігали за грою. Так, що було? Ось так проїздив Костіков перед воротарем. Ліктем зачепив голову. Одразу ж почав вибачатися, зрозумівши, що зробив Олександр Костіков.